Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми будемо дивитися через тепловізор нарешті. Ви знаєте, що я купив ще навесні тепловізор. Ну, літом що їм знімати? Дійсно, їм нема що літом знімати. А сьогодні вже так похолодало, прийшов уже час нам погратися з тепловізором. Сьогодні ми побачимо, як я втеплився, бо казали мені, що то я погано втеплив вікна, неправильно зробив, що звичайний стеклопакет краще. Ну, подивимося. Де тепловтрати в моєму будинку, там знаружі, внутрі подивимося. О, до речі, такі нюанси важливі. Це все треба робити, щоб коли різниця між наружньою температурою і внутрішньою має бути не менше 20 градусів, тоді воно все коректно покаже знаружі, куди там де що виходить. Не менше 20, ще краще більше. От зараз якраз так є. От, і не днем, коли сонце світить, бо звісно, коли сонце там на стіну світить, нагріває, що ж ми побачимо через тепловізор, да, нагріту шпакльовку. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найкраще опалення в світі, це точно. І в мене найбільше контенту на YouTube про те, як його самому скласти. Ще в мене є сонячна електростанція без інвертора ЕКБ. Сонячний колектор, вкупі воно дає немало сонячної енергії, звісно, електричної, теплової, коли є сонце. Тобто, коли є сонце, це супер. Ну, коли нема сонця, тоді вмикаю тепловий насос, звісно. Ще в мене є досвід використання вітрогенератора, ще в мене є плейлист про автономне опалення на базі ДЦ циркуляційного насосика маленького, такого з Аліекспрес, дешево, тобто звичайний акумулятор, і цей насосик буде довго вам ганяти воду по системі опалення, дуже довго, поки немає електроенергії в мережі і там немає 220. Ще в мене є консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі під відео, там це якщо вже там, ну, в основному по тепловому насосу, хоча і по сонячній електростанції дзвонять, оце вже якщо леньки дивитися, там чи нема коли, чи якась там ситуація, я зробив консультацію, так що дзвоніть, буде вирішувати всі проблеми, щось думати, планувати, розраховувати разом, все поможу, що можу, то й поможу, що знаю, там, який маю досвід. До речі, все це зараз я знімаю на GoPro. Оцініть, яка картинка. Ну, звісно, це, вона не дуже буде гарна, бо це таке іскусственне освітлення, супер картинка, це в день, коли сонячна там погода, це вона взагалі картинку робить, розкривається весь її потенціал, так би. Ну нічого, ми ще й до цього дійдемо. І так, що я зробив для того, щоб тепловізором нам гратися? Ось такий пристрій я зробив, видно, да? Я думаю, видно. От така, ну, бачите, хорошо, що тут тепловізор і різьба є внизу, закрутить, і в камері. Тобто такий переходничок дерев'яний. От тепловізор, дивиться камера в екран тепловізора. Я думаю, все в нас вийде. Я так, як на мене, гарно все видно. Так, зараз я перепідключаюсь на цю камеру і йдемо знімати. Так, ну ось ми вже знімаємо через тепловізор. І зараз я швиденько поясню, що це ви тут бачите. Зліва, справа ви бачите шкалу. Вертикальну, це найвища температура, з самого верху світиться, бачите, воно 21, щось там моргає, да? І найнижча знизу, це воно, видно, я думаю, 13, щось таке, це там в углу вікно. О, де хрестик посередині, це температура, отам в углу, лівому, верхньому углу, оце температура, це де я навожу хрестик. І так, це ось радіатор, ну про систему опалення в нас буде і тепловий насос через тепловізор, це наступне відео я планую, сьогодні в нас буде утеплення хати. Так, зараз я якраз навів на вікно своє, зсередини, це я зараз стою в будинку, я ось трошки відбиваюся в будинку, бачите, через скло, через на склі я трохи відбив, оце я навів на себе хрестик. О, а якщо так навести на, ну, просто на скло, то це ми бачимо, ну десь 16 градусів. О. Самі холодні місця, ось бачите, ось угол вікна, де примикає коробка. Це в нас там 9 всього на всього градусиків. Це нехорошо, звісно. О, і ще, що я замітив з цим тепловізором, він трохи занижує температуру, десь приблизно на 1 градус. Тобто, коли він ось, ну там, калібровка, це в нього калібровка, вона вмикається десь кожних 10 секунд. От після калібровки він дуже точно показує температуру. Я перевіряв його на других там термометрах, дуже точних термометрах електронних. А от після калібровки з кожною секундою щось починає там на десяточку падати. І до слідуючої калібровки вже він десь на градус показує бреше, тобто менше, чим є. Ось теж, бачите, в углу вікна. О, ми бачимо 11, всього-навсього 12 градусів, да? От. А так, то якщо на склі, о, тут ось трошки між форточкою, бачите, щось, мабуть, тягне, продуває, хоча й поролончиком затикав, ну, 14 градусів. О, тут ось теж між форточкою, цими двома форточками, о, трохи протягує, ну, що зміг, і оце от тут. Так, ось далі дивимося, ось угол, бачите, угол,
кімнати теж він такий темненький досить. Це за квіткою все не видно. Ну, бачите, теж 15 градусів і навіть менше там. Якщо подивитися, так, да, навіть менше. Ну, десь близько 15. От, угол, бачите, це примикання стелі і двох стін. Теж він холодний у мене, ну, не знаю, що вже є, то є. От, далі йдемо. Ось, о, теж де це, ага, це де в мене камін. Я його не топлю, правда. Примикання, бачите, теж у нього до стіни холодувати. От, ось, теж, де примикання стелі, бачите, самі холодні місця, це примикання стелі до стін. О, або кутки, кутки, бачите, там низькувата температура. Опускається так. Да. Ну, воно прицели оці на екрані тепловізора. Синій прицел це найнижча температура, він його ловить, а рожевий це найвища. Ну, зараз його не видно, він десь там внизу або зверху той рожевий. Ось його, бачите, тепер і рожевий. Це найвища і найнижча температура. Бачите, вони пригають. Тобто вже будете знати. Це в мене радіатори так світяться. О, це перестінок. Зараз на ньому 19. 18, хоча після калібровки воно підскоче на 1 градус, десь буде 20 показувати. Тобто, бачите, внутрішній перестінок, якщо порівняти з наружним, наружня стіна трохи таки холодніша. Бачите, 17, 17,3, а внутрішній перестінок все ж таки 18, тільки що було ж 19. Ну, це ж про що я й казав. О, зараз калібровка, дивіться, бачите, сразу 19,3. 19,2, і потихеньку починає падати до слідуючої калібровки. Так, йдемо далі. Виходимо з будинка. Ну, це теж вікно ще одне. Бачите, там трохи в мене заставлено, але видно, що нижні частини, ось кутки такі не дуже теплі. 12 градусів. Але на склі 16. Якщо в хаті 20, а на склі 16, то я вважаю, що це вікно досить тепле. Досить тепле. На дворі, до речі, мінус. Зараз ми підемо, і я вам покажу, що на дворі мінус. Бачите, оце де примикає коробка, вікно, рама до стіни, а це самі такі холодні участки. Я щось не думав, що там де дерево, це ж дерево там. І щось воно там просто дме, не знаю, мабуть просто дме. Так, це теплоакумулятор, ну це потім. Так, двері. Ось я стою біля вхідних дверей, що ми тут бачимо. Ну, те саме, в принципі, що й з вікнами. Ось ручка, щось вона тепліша. От, і бачите, по периметру дверини вона теж холодненька. Це теж, ось бачите, а це тут в мене щось висить, занавіска це. О, теж, мабуть, або дме, а це холодно, бачите, така синя. Синя полоска така, навіть 11 градусів, навіть 9. А ну, внизу ж дверей, це самі холодні місця біля порогу, дивимося, ну скільки ж тут. О, тут у нас скільки. Ого, 7 навіть, нічого собі, ось калібровка. Ні, це ж таки трохи більше, десь близько 10. 10 десь, да, 8, та, ну, сама нижча показує все ж таки 8, бачите, там, по шкалі, якщо, по шкалі ловить десь 8-9 градусів, от вам і двері, тобто щілина таки є, і треба її якось уплотняти. Так, ладно, йдемо на двір дивитися, начебто по хаті вже все зрозуміло, що тут у нас, так, це я зараз у віранді, тут в мене віранда холодна, зрозуміло, да, що, все на стіну, бачите, скільки тут. Ого, щось вона дуже холодна, ця віранда. Нуль? Та не може бути. 1 градус тут. Та ну калібровка, зараз побачимо після калібровки. Ні, щось навіть і не підскочило. Та не може бути, щоб тут 1 градус був. Щось він цей тепловізор не те показує. Хіба? Хоча може, а може і може. На дворі зараз мороз. Ладно, йдемо на двір. Так, тут у нас світло. Не засліплювало камеру. Так, підемо подивимося спочатку, що там вікна показують знаружі. Так, в мене тут є ще й фонарик на тепловізорі, так що я приблизно все бачу, бо зараз вже темно. От. Так, ну ось стіна. Так, стіна, щоб її показати, так подалі одійти. Ой, сніг. О, стіна, що ми бачимо. Щось у мене вся хата червона, а чого вона вся червона? Так, що ми бачимо, температура мінус 4 на хаті. Все, якщо на небо навести, теж мінус 4, але чого воно, все, хата вся червона, не зрозуміло навіть. Ага, калібровка, зараз воно може перекалібрується. Не, все одно воно все червоне показує. Воно сусідська хата, воно сусідська теж. Ого, які тепловтрати, подивіться. Сусіда через вікно. Прямо вікно аж біле. Ага, а в мене. Так, ладно, зараз підійде ближче до вікна, може це я далеко просто стою. Так. Підходимо до вікна знаружі. А то, що я полікарбонатом закривав, і що ми тут бачимо?
Ну, що ми бачимо, що ми бачимо. Ну, на полікарбонаті мінус. Навіть мінус, бачите? О, що це значить? Що ніяких тепловтрат і нема. Ну, трошки, бачите, якась є така по кайомочці, там, де кінчається ця рамка полікарбоната, і там трошки щось розовеньке є, особливо ось там бачимо, да? Трошки є таке підвищення температури. А, тобто по кайомочці якраз де калібровка, є трохи тепловтрати, бачимо, да? Ну, по цьому. А через полікарбонат він, бачите, холодний. Ось я свічу на полікарбонат 0 градусів. 0,6, 0,5. Ну, це добре. Я вважаю, що це добре. Так, далі йдемо. А тут бачите, де в мене фундамент. Де в мене фундамент. Трохи тут щось таке, наче де стіна до фундамента. Тут у мене наче щось трохи розовеньке проскакує. Бачите? Близько нуля. Ну я таке і не дивуюся, бо в мене тут завжди сніг перший розтає. Тобто у мене пінопласт до землі. Да, бачите, навіть плюс 2, плюс 3 на землі. Ага, навіть так. Хоча зараз мороз, я ось наведу. Ось на землю, бачите. Нуль. А що нуль, якщо мало бути мінус? О, мінус 2. Калібровка. Бачите, треба дочекуватися калібрації, бо до калібровки щось він не те показує. Як тільки відкалібрується, відразу він показує теж. Я чувствую, що мороз є. О, а тут ось, бачите, теж тепловтрати, де закінчується пінопласт, бо він же ж у мене не геть. Прямо до землі. І ось, бачите, трошки бачимо морозові такі участки плюсові, хоча на дворі зараз мінус, тобто від фундамента, тільки я не розумію, як воно від фундамента може нагріватися, от, якщо підлога будинка вища на пів метра, все так фундамент прогрівається. Так, ось ще одне вікно, дивимося, о, ну теж ось бачимо на вікні 0 градусів, тобто вікно не тепле, воно не тепле, а значить, якщо воно не тепле, то воно і не втрачає тепло. Бачите? Воно 0 градусів. Калібровка. О, навіть мінус. Навіть на полікарбонаті ми бачимо мінус, бачите? Ну і опять же ж, по там, де кінчається рамка полікарбоната, ось тут ось моя рука, бачите, я пальцями ось лапаю, якраз ось палець піхаю отут між стіною і рамочкою цієї полікарбоната, і тут розова, бачите, діляночка. Тут у нас якраз і тепловтрати ми бачимо. А зараз, ну стільки там, якщо по шкалі подивитися, то плюс 2. Плюс 2, плюс 3, не такі вони великі ці тепловтрати. Ось на стіну навожу, та, щоб пінопластом втеплена. І відразу, бачите, 0. Так, що таке? Концентруйся. Щось воно на морозі не дуже хоче. О. От, і от таке, ну, от така от ситуація, бачите, з вікнами. Тобто, ну, ось є тепловтрати, да, трошки якраз по де рамка. Вікна оце цього полікарбонатом закінчується, а там трошки ми бачимо тепле, але не таке воно сильно й тепле, бачите. Так, ну а стіни, як ви бачите, стіни холодні. Так, дивимося, все ззаді, северна стіна. Зараз відійду подалі. Що тут у нас? Ага, біля фундамента теж, бачите, в мене тут тепловтрати. Це де стіна до отмостки примикає. Бачимо, да, таке розовеньке він ловить. Ловить, ну більше начебто ніде нема, тільки в одному місці. Сама стіна така досить тепла, ой, холодна. Якщо вона холодна, значить, ось це щось воно червоним окрасилося взагалі. А, це вже я дах прямо знімаю, бачите, щось шифер у мене червоний, хоча й показує мінус на ньому. Такий дивний собі тепловізор, собі своїм життям живе якби. О, а так то стіни на підшиві теж нема нічого, бачимо, да? Де підшива примикає ось до стіни, там уже шифер починається, ніяких таких полосок немає. Там у мене все тирсою застелено, засипано. А, ще ми зараз підемо на горище, подивимося там, які тепловтрати, бо там теж це буде цікаво. О, ну, трохи, я ж кажу, тут де отмостка, ось, бачите, таке якесь місто. Я не знаю, що воно тут аж так сильно. Ну, тут у мене десь сантиметра 4 від пінопласта до отмостки. І ми бачимо теж плюс 5 градусів, аж там, нічого собі фундамент який теплий. Хоча підлога вище оцієї полоски, підлога будинка, десь на пів метра. Це блок, виходить, фундаментний, вниз прогрівається. Це ж не підлога оце зараз, я показую. Це от такі справи. От, зараз я на сніг ось навів. Ну так, да, мінус 2, бачите. Мінус півтора, мінус 2, ось о калібровка.
Навіть мінус 3, бачите, відразу після калібровки мінус 3 показує. Ну зараз воно так і є. Це відразу після калібровки він саме точно показує. Так, йдемо далі. Йдемо зараз, мабуть, я камеру вимкну, і ми зараз поліземо на горище, подивимося, що там робиться. Так, вікна я показав, стіни в мене теж нормально втеплені. Ну, а це залишилося тільки там, подивіться. Так, пауза. Так, ну ось я вже виліз на горище. І дивимось, що тут. А що тут? Нічого, бачите? Що тут? Ось цю на стелю я свічу. 0 градусів у мене стеля. На тирсу. У мене з тирсою засипано, бачите? 0, плюс 1. Саме найвище 1,7. А де це воно тут 1,7 взялося? Десь отут ловить, бачите? Ось о 2. 2 градуса, щось, якась точка. 3 навіть. Куди вона тут взялася? Так. Ось це в мене димар каміна. Через нього теж невеличкий тип. Ну, то єрунда. От, а так, то все тут холодне, бачите? Ага, колектор, труби сонячного колектора. Теж трошки через нього тепло, бачите, піднімається ось о, біля тирси. Ну, скільки тут? 4 градуса, 4-5 градусів. Ну, це такі теплотрати по трубі. Ну, я їх затикаю там шапками. Дві шапки в мене, вхід і вихід. У мене клапана такі. О, ну, бачите, 3-4 градуса плюс так. Єсть. Біля колектора. Де в мене тут ще? Тут у мене досточки якісь. О, це в мене труба. Труба цього. Пічки мої. А чого це вона така? Така аж світиться. Ну, світиться, це не значить, що вона тепла. Скільки тут градусів? 5? Да. 3. Ну, тільки що було десь 4-5 градусів. Бачите, труба охолоджується. Ну, да, воно по кирпичу, виходить, тепло виходить. Я її не топлю, але ж вона ж грубо то нагріта кімнатним повітрям, бачите, я така трошки втрачаю, може її теж трохи може втеплить, хоча б пів метра вверх пінопластом обкласти, вона ж тут не гріється, навіть якщо її затоплю. От, ну а так то кругом, бачите, тирса рулить, ось о, я зараз стою над хатою, на тирсі, до стелі, це я зараз над ванною, оце таке п'ятно, бачите, везде щось холодно, а тут оце таке от тепловтрати, навіть 13 градусів, 14, нічого собі, ну все навіть. Так, це вже час моєї камери знову скінчився, більше 20 хвилин. Ну, треба буде тут ще тирси насипати, да. Просто тирсочки насипати, отак от, засипати. А, це я потім займуся. Щось не думав, що тут воно, якесь таке місце дивне. Що тут іменно з бойлера виходить тепло. Странно. Тут ще й уголок оцей, на якому воно кріпиться, той бойлер висить. І він, бачите, весь такий трохи теплий. Ну, не сильно там. 6, 8, 10 градусів, але все ж таки. А так-то тирса рулить, як ви бачите, везде, ось я ходжу. О, ніяких тепловтрат нема. Все нормально, тут поверхня холодна. Ну, там якась різниця, може, декілька то труба, декілька градусів є. От, але так, щоб різниці великої нема. Все тут, в принципі, тирса холодненька. Не видно, щоб якісь були тепловтрати через тирсу, калібровка. А, то люк з віранди, що я виліз, бачите, тепленький, там таки тепленько. Ну все, на цьому будемо завершувати відео. Всім до побачення. Отак от вам зараз рукою помахаю. О, кажіть, що ви ще б хотіли побачити. О, через тепловізор замовляйте відосики. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.